І знов питання про вентиляційний прошарок між двох шарів мінеральної вати. Те, що я сказав, що згідно нормативу все, що після вентиляційного прошарку не приймає участі в теплотехнічному розрахунку. І так, пан Алекс нас питає: А якщо цей прошарок між двома ватами закритий від вулиці? Добре. А чого ви його тоді називаєте вентиляційним? Ви тоді, Алекс, називаєте його. Замкнутий повітряний прошарок. Так. І тепер ми повертаємось з вами до теплотехнічного розрахунку. Справа у тому, що е, мінеральна вата це дуже специфічний матеріал. І зміни ДБН по теплоізоляції нам ще нагадають, наскільки він специфічний. Матеріали, котрі не мають капілярної активності, це синтетичні матеріали, вони здатні накаплювати всередині себе вологу. В інтернеті, якщо ви захочете, знайдете фото, де от є фото мінеральної вати, і місцями такими чорними п'ятнами, от, грибок токсичний. Присутні. Це місця, де була конденсація вологі в мінеральній ваті. Тому що або порушена система по виводу вологі, або дуже велика товщина. При великій товщині немає прогріву, нормального прогріву, тому що прогрів дозволяє парі легше вийти з системи. І ось виходить так, що з одного боку. Мінеральну вату так використовують, і зараз по новому ДБНу її треба робити там, 30 см. Але у мене, наприклад, виникає питання, як буде виводитися волога з таких товщин. Зрозуміло? Тому це ми з вами дізнаємось через роки, коли почнеться демонтаж цих будинків, і тоді ми зможемо побачити, як вона себе веде. Тому що ніхто такі дослідження не проводив, і в мене таких даних, на жаль, немає. І кажу я це для того, що немає значення, є в цьому прошарку мінеральна вата чи немає. Цей повітряний замкнутий прошарок збільшує об'єм повітря, котрий має дельту температури, з котрого буде йти конденсація вологі. А у вас капілярний розрив між двома шарами мінеральної вати. Тобто, це найгірший варіант, котрий може бути по ізоляції.